Ми пропонуємо розглянути закон про люстрацію. Одночасно з доповненням до цього закону проходити кожен чиновник високого рангу має проходити детектор брехні. Для того, щоб ми знали, хто є хто. Всі за. Слухайте, а вони пройшли люстрацію, от Ігор це що говорив, він пройшов люстрацію. Ні, пройшов чи не пройшов? Не пройшли. Ну а як він може мені говорити, що? А про що він говорить? Ну, як він може мені казати? Ми даємо їм на розгляд до години часу. Можна що сказати? До години часу. Тут є сотники, тут є також люди, які прийшли. Підтримуємо в першу чергу, як домовились, закон про утилізацію. Далі депутатська недоторканність. А як Крим зараз? Далі Як люстрація. вигнали людей? Далі. Свої умови сказали. Це гарно. Ну, я сам тусую, а ой, я один закон не брав.